Всім привіт! Є в нас отака лійка на 300 кг для внесення мінеральних добрив. І тут ви всі знаєте, як механічний привод. Це трошки незручно. Виходить, приходиться з кабіни всіда випригувати, або щоб хтось підбігав, удобрення сипеться, на розворотах куди попало кидає. Ну, в общем, така автоматизація. Електродвигун – це привід стеклоподйомників. В магазині купив, і з Жигуля звичайний, ціна його 380 там, гривень. Ручка та, що й була, тільки в нас от було воно зроблено отут отвір і болтик стояв. Я доварив таку пластинку ще, щоб якби тут плечо побільшать, а сюди зменшить. Тут виходить легше йому. Сюди приварився, теж так. Все примітивно, навгад роблене, хода цього хватає. Тут виходить два проводки, і воно робить, коли міняється полярність туди-сюди. Звичайна кнопка на три положення по центру, і сюди, вони не фіксуються. Ну, там підсоєдинився, з трактора вихід, це так, по-бистрому нажимаєш. Зараз покажу, як воно працює. Опа, відкрило. І отак закрило. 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 Все просто, елементарно висів. Норма внесення отут виставляється цим болтиком. Сюди доварена така пластинка, і до неї прикручений електромоторчик. Ну і там мішку переробив трошки. Лійка ця приблизно кидає більш-менш нормально. По лопатках у нас тут отак стоїть. Оця і та, що навпроти, стоїть на середній отвір, а ця і та ж відносно теж. Бо якщо ставили всі отак, то кидало більше під одну сторону. А зараз отак воно зроблено. Нормально все працює. Тепер з кабіни, я думаю, буде робити нормально все. Побачимо ще в роботі. Ось будемо, може, пшеницю підкармлювати колись. Так що отак. Тоненька така пластиночка. Усилля тут ніякого немає. Я там розібрав, помазав. Ну, з добривом, може, буде йому і важче трошки закривати. В принципі, нормально. Якщо лійку ось підцепив, проводок у кабіну, навіть під резинку, під що, можна на будь-який трактор, на будь-який що. Отак. Отак, не знаю, що з заводу так не роблять, бо, мабуть, економія на всьому, так що ще тут паралельно із цим у нас йде розборка трактора. Заміна втулок спереді і ззаді. В такому він стані. Зараз. Так що ставимо лайки і підписуємось на канал.